Усім привіт! Ви на каналі Фіка Волошка і це друга серія. Значить, що малі? Я і... Так, значить, ми придумали зробити мамі тату сюрприз. А значить, їх помирити з допомогою смачної вечері, гарних декорацій і, звісно, запрошеної романтичної атмосфери. Значить, що нам треба? Це що ми зробимо? Я вам покажу декілька секретків. Значить, так. Робимо так. Беремо все. Ви знали, що ці цифрики? Це від 5 до 9, це від 0 до 4. Це 10. Але з 0 до 4 можна зберігати багато-багато різного. Значить, тоді ці ми покладемо сюди. Так як побачення буде на кухні, то все буде окей. Значить, тепер ми прикрасимо гірляндами. Ось таке буде гарненькими. До речі, сьогодні вітаю вас з Днем Валентина. Всі це зайве. Так. В принципі, такі кульки нам не потрібні, тому що... Так, зараз їх трошечки... Якби їх можна було перевернути, але ж хай так буде. Значить, ось так. І ставимо, звісно, що ось таку лампочку. Ще для атмосферніше атмосфери. Так, це ми покладемо тимчасово сюди і розкладемо так. Ось так от розкладемо сюди гарні свічки. Я вважаю, вийшло дуже гарно навіть. Ну, я думаю, ця лампа тут зайва. Це надто романтично. Ладно, це потім тут. І, звісно ж, після цього буде смачний десерт. Значить, ми нажмемо так. Тепер вставляємо хліб сюди. Так, все, ми, в принципі, все зробили. Так, це закладемо сюди. Так. От так, от все. Тепер залишилось тільки чекати. Через 30-20 хвилин прийшла мама і тато. Так. Уа, мама прийшла. Я ж казала тобі, що то мій, що мої. Такі от штучки. Що моя вода, не твоя. Ла, привіт. Так, це для тебе, що? Ла, це от для тебе, Єва. Так, бери. Клас, дякую, мам. Да, ми раді, що вам сподобалося. І перед цим, звісно, вони так зробили, щоб і вечері не було видно. Тому що страви вони заховали. Я не стала ховати. Так, покладемо сюди і сюди. У нас усе було таке, але вони порвалися. Да, ми вас розуміємо. Так. Угу. І нарешті, коли настає вечір, настав вечір, і ви, як бачите, планетка змінилася. Так, все-таки ми не розібрали з нашою проблемою. Чому ти чіпав мою воду? А чому ти чіпала мою? Ну, сваряться. Так. Я готовий. Що ти готовий? Я готовий вас полюбити. Як ми фугобісуся. Так. Значить, тепер робимо так. І, значить... О, мама, підемо на половинку, можна? Ну, добре, йдіть. Ва. Так, значить, піднімемось. Так, ось так.
І ми пішли. Тепер ми можемо продовжити. Бла-бла-бла. Дві години по дому. Так, ладно, я піду сюди краще. Планетку, слухай, а тебе колись сварили за те, що ти свій унітаз викинув, туалет викинув? Ну, зараз у мене немає туалету, я ж планетка, я ходжу у звичайний туалет, мені дозволяють, бо я планетка. Повезло тобі. Ну, да. І тут приходить лист. Зараз я подивлюся, що в мене тут у коробці. Так, значить. Виймаємо тут ці речі з коробки. Так, там нічого немає. Да, в поштовій коробці нічого немає. Почекай. Чекай, я тут буду. А що це? Так. Ось що це? Романтичне прохання побачення. Ну, так. Я заговорю. Так. І нарешті настає наша улюблена частина гри. І нарешті настає ця ідеальна частина, коли всі сидять гарно із свічками. І ось це от тобі. Мої улюблені парфуми, мій улюблений запах. Да, звісно, вчора приходила вдало. І... Ми вже. А хто це приготував? І тим часом. Так, значить, все. До речі, треба Любомиру подзвонити. Давайте свого тебе айфон. Да, давай. Мене старенький. Алло, Любомира. Алло, да. Ти не поїдеш в цих вихідних? Ну, добре, ти певний? Да, пока. Любомир не поїде. Але давай ходімо. Тепер ми підходимо і кидаємо іграшки. Для атмосфери. Хоча ні, іграшки кидати не треба. Я знаю, що можна кидати, якщо у нас є. Тут у нас складний ящик у нас. Так, давай подивимося, відчуваємо ліску. Так, в принципі, ось наш ящик. Давай подивимося, так, давай. Подивлюся. Так, значить, в принципі... О, це якраз що треба. Ну, цього класно багато наблизько, щоб закидати раптом за кухню. Так, складаю все в один ящик, що не вміститься в два. Сподіваюся, що вміститься в один. Ні, не вміститься, на жаль. Але тоді треба розкладати. Так, значить, тепер треба відсунути ліску. Засуваємо. Все, пішли. Мама, так, тим часом. Давай, закидай, бери якомога більше в лук. Так, так от. Так, за. Візьмемо. Добре, кидаємо. Що це таке було? Боже, що це? О, у нас план провалився. Ой. Тут це ви все влаштували? Ну, хотіла таке класи. Ну, не вийшло так, це должен ти. Ура, ви нас помирили, ми дуже раді. Що, правда? Да, ва. Так, тепер Андрій це поскладає. Стоп, то я. Ти. Да. Mm-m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 m
і мені важливо розмова. Добре, я поскладаю. Да, я поскладаю. А потім з тобою поговорю. Ура! Да, просто складемо це в два ящика і викинемо. Ось так от. І сідеш. Так. І всі почали жити довго і щасливо. Добраніч. Так, зараз я маю Софійкою поговорити. Юху! Нам було так весело? Будь ласка, поставте лайки і підпишіться на мій канал. Мені це дуже-дуже-дуже допоможе. Усім па-па!